І сьогодні чистий четвер, отже, підходить до завершення Великий піст та наближається Великдень. У цей день прийнято купатися до світанку або одразу після пробудження. За традицією, люди також вранці ходять до церкви, аби причаститися. Але чи працюватимуть церкви цьогоріч на свята та за яких умов, про це дізнавалася моя колега Тетяна Радченко. Пандемія вплинула на всі сфери життєдіяльності. Також не залишились осторонь церкви та храми. Нині в Михайлівському соборі відвідувачів поменшало на 2/3. Значна частина вірян залишається вдома, щоб не наражати себе на небезпеку. Через карантин не прийду в церковь. Я людей взагалі стараюся обходити. Чим менше в храмах відвідувачів, тим аскетичнішим стає спосіб життя монахів. Адже немає відвідувачів – немає пожертв. Свічки, ікони та молитовники теж не продаються. Але церковники цим не переймаються. Вважають, що зараз і справді краще залишатися вдома. Тому організували для своїх парафіян трансляцію богослужінь в інтернеті. Церква, якщо так можна сказати, вимушено стала діджиталізованою зараз, тому що пандемія внесла певні корективи, і ми змушені були робити онлайн-трансляції, щоб віряни могли долучатися і молитися в своїх домівках. Також Омелян зазначає, що Православна Церква України під час пандемії приймає онлайн-записки за здоров'я та за упокій. І щодня їх надходить близько 2000. Втім, є і частина людей, які приходять до храму, не зважаючи ні на які обставини. На самом деле карантин совсем не повлиял на то, что буду я ходить в церковь или нет. То, что на душе, то и в голове. Уже цими вихідними християни східного обряду святкуватимуть Великдень. Святити Паски будуть відразу на хлібокомбінатах, заводах та у магазинах. Також священнослужителі закликають молодь святити паскальний кошик для людей старшого покоління. Церква працюватиме, але й з дотриманням карантинних обмежень. Тетяна Радченко, Сергій Мясоєдов, новини телеканалу Інтер.